Похилила скалина, то плаче країна, яку розпинали не раз на Христа. Молімо за неї, вона в нас єдина, за наших героїв, живих і в небесах. Просимо Пресвященого Владику та Всечесних Отців помолитися за мир, спокій і щасливе майбутнє України. Бог наш завжди нині повсякчас і навіки віків. Наше воїнство, дорогі брати і сестри, дорога молоде, дорогі діти. Наші прадіди обрали Пресвяту Богородицю покровителькою українського війська. З незапам'ятних часів Пресвята Богородиця супроводжувала захисників української землі. І нині, в цей день, цією молитвою ми хочемо охопити все українське військо, всіх тих, які стоять на службі своєму народові. Особливо в нашому серці тепер тримаємо наших військових, які є на війні. Хто був на Донбасі, на Луганщині, відвідував військових, той бачив у кожному місці, в кожній казармі, в кожному бліндажі ікону Пресвятої Богородиці. Сучасне українське військо продовжує наслідувати ту святу традицію наших прадідів, всіх тих, які захищали українську землю, які здобували її незалежність у всіх визвольних змаганнях, у всіх війнах. Вони сьогодні є у молитві до Пресвятої Богородиці. Єднаємося зі всією нашою Україною, всіма тими, хто тепер перебуває на окупованих територіях. Всіх хочемо огорнути молитвою, щоби покров Пресвятої Богородиці був такий могутній, щоб ніхто не міг порушити вже ніколи безпеку, мир на українській землі. Нехай Пресвята Богородиця покріпить сьогодні кожного українського воїна. Хто впав за рідну неньку Україну, не вмре тепер ніколи серед нас. Умить скорботи, пам'яті й хвилини, усіх рідненькі, згадуємо вас. Вшануймо хвилиною мовчання всіх, хто поклав своє життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої незалежної соборної України.
золоті луги ведуть у небокрай, і сумно навкруги то поля похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати полуї сина, а він героєм став молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Запрошуємо тимчасово виконувача обов'язків голови Тернопільської обласної державної адміністрації Івана Крисака. Шановні захисники України, шановна громада. Сьогодні в день покрою Пресвятої Богородиці український народ збирається на найбільших майданах міст і сіл нашої держави, щоб віддати шану, висловити любов і повагу, подякувати усім захисникам нашої вітчизни за велику і святу місію, яку вони щоденно виконують, в тому числі на фронтах з російським агресором та їх посіпаками. Подякувати, низько вклонитися і благословити на нові ратні подвиги і перемоги, аж до основної перемоги повного визволення Донбасу і Криму від Московської Орди. Я щиро вітаю усіх присутніх на цьому Майдані, а у ваших особах усіх воїнів Тернопільського гарнізону, солдатів Збройних сил України, гвардійців, спецпризначенців, поліцейських, добровольців, ліцеїстів, волонтерів, а також усіх тернополян з цим великим всеукраїнським днем, Днем захисника України. Дуже символічним та воістину прозниковим є те, що День захисника України наша держава відзначає під покровом Пресвятої Богородиці. Тим самим ми продовжуємо наші святі українські традиції, адже сьогодні і десь і день українського козацтва, того героїчного воїнства, яке за свою патріотичною суттю та відданості українству є прикладом служіння батьківщині, прабатьківській вірі, народу для нинішніх та прийдешніх поколінь. Приємно, що саме наша українська армія започаткувала на державному рівні офіційне вітання «Слава Україні! Героям слава!». Це для ворогів українства стало як могутній грім з ясного неба, а для мільйонної більшості українців – як лікарство на душу. Бо в цьому священному зверненні і боротьба багатьох поколінь українців за національне визволення, і їхні страждання та втрати, і жага до перемог, і любов до України. Слава воякам Української повстанської армії, 77-му річницю, створення якої відзначаємо в ці дні. Ми справедливо гордимося тим, що Тернопільська земля у буремні роки Другої світової війни стала епіцентром національно-визвольної боротьби у протистоянні з завойовниками. Варто лише згадати, що саме на теренах Козівщини, на хуторі Веснянка в 1943 році відбувся третій збір ОУН, який визначив основні стратегічні напрямки діяльності організації на найближчу перспективу. І що саме в селі Бишки цього ж району, на околицях впродовж 1943-45 років діяв штаб проводу ОУН на чолі з легендарним генералом Чупринкою, командуючим УПА Романом Шухевичем. Я хочу звернутися окремо до наймолодших учасників сьогоднішнього свята, до учнів-ліцеїстів військових навчальних закладів, які сьогодні вперше приймають присягу на вірність українському народу. Юні друзі, свято шануйте і примножуйте славні традиції наших героїв, минулих і теперішніх поколінь. Шановне товариство,
прошу ще раз прийняти найщиріше вітання святом. Нехай наших воїнів щоденно оберігає покрова Пресвятої Богородиці та обігріває турбота держави, любов і повага народу. Слава захисникам України, слава Україні! Щоб час найбільших мук ступав до волі, гордо і невпинно зривав окови з працелюбних рок. Щоб зайди різні зазіхать не сміли на волю наших батьківських округ, хай знають, що шаблі не заржавіли в козацьких піхвах і не погас наш дух. України, святої покрови українського козацтва та української повстанської армії. Вітаю особовий склад військового коледжу складанням військової клятви на вірність українському народові. Впевнений, що кожен з вас буде сумлінно виконувати свої службові обов'язки в ім'я захисту та миру в Україні. Клятва – це завжди знаменна подія для кожної людини. У житті кожного не так багато святих клятв. Клятва батькам, дружині, чоловікові. Але клятва у вірності своєї батьківщини споконвічно була для кожного воїна тим непорушним словом, ціна якому більше за життя. Саме вам, дорогі юнаки, продовжити славні традиції батьків, дідів, поповнити ряди захисників, бути надійною опорою у розбудові незалежної України та Збройних сил. Вірю, що буду завжди вірним народу України та словам клятви. Слава Україні! Рівняйся! Струнко! Командирам підрозділів до складання урочистої клятви приступити! На моєму життєвому шляху, на світанку моєї юності, перед Богом і Україною, перед друзями та моєю родиною, перед воїнами, які захищають рідну землю, перед товаришами по навчанню,
урочисто клянусь бути вірним громадянином України та її народу, бути вимогливим у праці над собою, старанним у навчанні, сумлінним у виконанні своїх обов'язків. Клянусь! Нехай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина. Без рабства, без панства, насильства і грат моя незалежна країна. Дорогі друзі, ну а зараз до вашої уваги показовий виступ прийомів рукопашного бою у виконанні курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою і фізичною підготовкою. Керівник – капітан Роман Мельник. Thank you.
князь! Струнку до урочистого маршу! Вот підрозділа! Військовий комісаріат прямо, решта право, руч! Дистанція 5 метрів, рівняння праворуч. Прокоп, руч!